Так, давайте останній марш кидок зробимо. Тож ми розглянули, як здобувати корені за простим модулем, за модулем, який є степенем простого числа, і навіть розглянули модуль 2 в степені n, який є дуже специфічним зі своїми властивостями. Ну, власне, тепер просто підсумуємо. Так? Фактично нічого нового я вам зараз не скажу, але просто для проформи. Значить, якщо у вас є зрівняння x квадрат співставна з a за модулем n, і n це якесь складене число, яке я запишу зараз у вигляді p0 в степені k, p1 в степені альфа 1, p2 в степені альфа 2, pt в степені альфа t, де p0 дорівнює 2, а p1, p2 і так далі, це вже непарні прості числа, так? От. То, власне, для того, щоб розв'язати це рівняння за модулем n, вам треба просто за китайською теоремою простачі перейти до відповідних модулів, які є степенями простого числа, і розв'язувати там те, що в нас є. От. А k – це просте число чи непросте? K – довільне, як і всі інші степені. Ну, тобто це степінь двійки, на яку твоє n поділяється. Так. Все, що n може бути непарним, k дорівнює нулю. Так? От. А може бути парним, і відповідно тут трішечки складніша ситуація. Значить, основний результат який? Що а є квадратичним лишком за модулом n, тоді і тільки тоді, коли а, даже так, для довільного і а це квадратичний лишок за модулем ПІ в степені альфа. Тобто вам треба знати розклад на прості множники, і тоді, власне, ви зможете здобувати квадратні корені. Так, перевіряєте, що ваш аргумент є квадратичним лишком за усіма моделями. От, і ще треба телеграм вимикати. От, і, власне, після цього розв'язуєте, так? І у вас тоді замість даного рівняння буде, відповідно, система рівнянь. Ось така. І серія рівнянь ось таких. Відповідно, за китайською теоремою про остачі ми можемо робити такі переходи і одержувати те, що нам потрібно. Трішечки більш цікаве питання, скільки коренів існує з заданого квадратичного лишку по заданому модулю. От. І, ну, власне, китайська теорема про остачі знову нам дає відповідь, але ця відповідь не дуже приємна. Так? Значить, дивіться, якщо у вас P непарні прості, то тут у вас буде два кореня, і тут буде два кореня. Тобто кількість коренів, ну, по два для кожного простого дільника, так? Непарного простого дільника. А перше рівняння, відповідно, залежить від K. Так? Тобто тут у вас буде що? Один корінь
при k дорівнює 2, а k дорівнює, вибачте, фігню пишу, одиниця. Так, два корення. При k дорівнює 2 і 4. При k дорівнює 4. Ну, боже. Це, щоб ви розуміли, я зараз без конспекта розповідаю. У мене знову думка біжить куди хоче. От. А пишу я не зовсім те, що говорю. Так. І будь-яка комбінація розв'язків за заданими модулями дає вам один розв'язок за модулем E. Відповідно, у вас з цього випливає, що кількість коренів за модулем N буде дорівнювати. Значить, або 2 в степені t, якщо n не поділяється на 4, так, або 2 в степені t плюс 1, якщо n не поділяється на 8, але при цьому поділяється на 4, так, і 2 в степені t плюс 2, якщо n поділяється на 8. ДТ – кількість непарних простих дільників. Тобто, якщо у вас буде рівняння, скажімо, x квадрат співставно з 9 за модулем, не знаю, 100. Ну, це 9, очевидно, квадратичний лишок, да, бо 3 в квадраті дорівнює 9 навіть за модулем 100. От, але ми бачимо, що 100 у нас буде дорівнювати чому? 2 на 54 на 25. Тобто це буде 2 в квадраті на 5 в квадраті. Так, у вас t дорівнює 1 і k дорівнює 2 в наших позначеннях. Відповідно, це означає, що у вас буде 4 корені. 2, яке дає 5 в квадраті, і 2, яке дає ще 4, як модуль. Так? А якщо у вас буде, скажімо, x квадрат співставно з 9, за модулем 1000. От. Ну, 1000, ну, блін, 1000 не цікаво. Дайте щось інше. Ну, за модулем 9000 теж не можна, бо ж там же ж дев'ятка. А! За яким модулем? 7000 давайте. Так? От. То знову беремо 7000, розкладаємо на множники, так, буде 7 помножити на 2 в кубі, на 5 в кубі. І тепер в нас вже k дорівнює 3, а t дорівнює 2. От. І звідси випливає, що це буде, значить, за непарними числами 4 корені, а потім ще 8, дає ще 4 корені, 16 коренів. От. Да. А як ще раз ми отримали саме 16 коренів з k дорівнює 3 і t дорівнює 2? Ну, ти переписуєш це рівняння за китайською теоремою про остачі. Ну, да. Ні, це я зрозумів. Саме як ми порахували 16, там вже виходить 3 на 2, воно 6. Значить, буде в тебе x квадрат дорівнює 9 за модулем 8, так? X квадрат дорівнює 9 за модулем 7 і x квадрат дорівнює 9 за модулем 125, так? От. Оскільки тут 2 в кубі,
то тут в тебе буде 4 кореня. Тут буде 2 кореня. І тут теж буде 2 кореня. І будь-яка комбінація коренів дасть тобі один корінь за модулем 7000. Значить, 4 способи взяти перший корінь, 2 способи взяти другий, 2 способи взяти третій. Ітого 16 комбінацій. Зрозуміло, дякую. От. Ну і в якості якоїсь домашньої вправи можете дійсно розв'язати це рівняння і подивитись, що ж там ще буде за 14 неочевидних коренів. А вони, відповідно, будуть. От. Т – це кількість непарних простих дільників. Тобто от ми беремо наш розклад, так? Ну, тут від 1 до Т – це саме непарні прості, тому що двійка – це парний простий дільник. От. І двійка у нас, бачиш, у нас окрема ситуація. Тут в залежності від того, яка це саме степінь двійки, будуть різні ситуації. Так? От. От. Саме, а, саме так. От. А, окремо можна розглянути модуль n дорівнює pq. Ну, давайте я можу такими широкими мазками, не дуже вдаючись в деталі. Так, по тому, що на цій дошці написано. Чи у вас ще якісь питання? Чи можемо ми замість 3 множників 7000 розкласти на 2 множники? Як? 7 помножити на 10 в третій степені. Ну, 10. А, це ж парно, боже. Ну, ще раз, основна теорема арифметики нікуди не зникає. У вас існує єдиний розклад на прості множники з точністю до порядку аргументів. От. Тобто, якщо ви вже один раз розклали на прості множники, то ніякого іншого способу у вас не існує. Тільки так, ну, то єдине, що множники можна місцями переставляти і все. Так. Окей. Забігаючи трішечки наперед, рочків так на два, для криптографії важливим є модуль ось такого виду, да, DP і Q, різні непарні прості. І, ну, власне, цей модуль і його поведінка, вони також достатньо добре вивчені. Власне, криптосистеми RSA ґрунтуються на особливостях цього модуля і арифметики за ним. Криптосистема Рабіна ґрунтується. От, і там багато всяких інших криптосистем. От, що можна сказати про здобування квадратних коренів за таким модулем? Значить, ну, якщо повторювати всі, значить, загальні речі, за модулом, так, чого P, якщо N, да, значить, ну, воно буде еквівалентно системі, та, що x квадрат співставно з A за модулем P, і x квадрат співставно з A за модулем Q. От, відповідно, у вас, якщо A квадратичний лишок за модулем N, то у вас буде 4 кореня з A. Ну, які знаходяться, відповідно, знову-таки за китайською теоремою про остачу. От. Але що цікаво, ну, зокрема, з цього випливає, що у вас квадратичних лишків рівно чверть від усієї можливої кількості лишків в принципі, так? Значить, нагадаю, що у нас лишками, ну, квадратичними лишками можуть бути лише числа взаємно прості з модулем, так? Їх буде фі від m в даному випадку. От. І чверть з них буде квадрат,
неправильно кажу. Якщо ви розглядаєте всі елементи, які взаємно прості з n, так, то чверть з них буде квадратичними лишками. Тобто з чверті з них можна дістати, ну, здобути квадратний корінь, так, і одержати 4 відповіді. А що відбувається з іншими трьома чвертями? Там цікава ситуація. Якщо ви розглянете символ Якобі, який, як ми пам'ятаємо, нічого не показує, от. От. То він за властивістю мультиплікативності, да, буде визначатися як добуток символів Легендра за модулом P, за модулом Q окремо. Так. Звідси що випливає? Ну, символи Легендра можуть дорівнювати або плюс 1, або плюс 1, так, або плюс 1, мінус 1, або мінус 1, плюс 1, або мінус 1, мінус 1. І якщо А є квадратичним лишком за P і Q, тобто корінь з нього можна здобути, ну і символ Якобі теж буде дорівнювати плюс 1. Якщо А є квадратичним лишком лише за одним з модулів P і Q, а за іншим квадратичний не лишок, ну, символ Якобі поверне вам чесно мінус одиницю, і ви будете точно знати, що корінь з цього А не здобувається. Але є четверта ситуація, коли А не є квадратичним лишком ані за P, ані за Q, але при цьому символ Якобі буде дорівнювати одиниці. Це саме тому ми не можемо казати, тобто, що... Це символ... виходить як еквівалентність, тобто коли там 1-1, то тоді... Один, а коли еквівалентність в якому сенсі? Ну, в тому плані, що коли два співпадають, тоді буде з плюсом, а коли два не співпадають, то тоді... Це не еквівалентність, це, здається, множення. Ну, це множення і є, власне. От. А з точки зору логічної операції, так, да, це еквівалентність. От. Але... Я, мабуть, такими термінами тут не користуюсь, тому що вони нам нічого не дають. Ну, з того, що символ Якобі дорівнює одиниці, коли в даному випадку символи Легендра співпадають, не випливає, що так буде для інших модулів. Ну, скажімо, якщо у вас модуль виду P квадрат Q, да, то тоді у вас символ Якобі А по N буде дорівнювати символ Якобі А по P в квадраті на А по Q. Ну і про цей символ Легендра, ну це завжди дорівнює одиниці, тому що воно в квадраті. От, ви взагалі нічого сказати не можете, так? От. Тобто тут це таке співпадіння, іноді воно дає якесь змістовне трактування, але частіше ні. Якось так. От. Так от, про що я кажу? Ось ця штука, ось ця ситуація, вона привела до формулювання окремого класу лишків, який називається псевдоквадрат. Тобто псевдоквадрат за модулем n. Значить, це такий лишок, скажімо, А – це псевдоквадрат за модулем n, тоді і тільки тоді, коли А – це квадратичний не лишок, але його символ Якобі дорівнює одиниці. От. І, в принципі, навіть з цієї таблички можна побачити такий цікавий факт, так, що у вас квадратичних лишків, як ми щойно порахували, буде фі від n на 4, псевдоквадратів давайте привідкрию факт. Якщо ви чесно порахуєте фі від n, то це буде P-1 на Q-1 на 4. Так. P-1 навпіл на Q-1 навпіл.
Ну, от, як будуються всі квадратичні лишки? Вам треба взяти всі квадратичні лишки за модулом P, їх буде рівно половина, тобто P мінус 1 навпіл. І всі квадратичні лишки за модулем Q, їх буде відповідно половина Q мінус 1 навпіл. І за китайською теоремою про остачі скомбінувати. Далі то всі квадратичні лишки за модулом R. Ну, буде їх відповідно ось така кількість. Тепер, якщо ви робите те саме з квадратичними не лишками за модулом P і модулом Q одночасно, то ви скомбінуєте усі псевдоквадрати. І їх буде так само, відповідно, P мінус 1 на Q мінус 1 на 4. От. Тобто кількість лишків, квадратичних лишків і псевдоквадратів, вона співпадає. Так? От. Ну, а кількість лишків з символом Якобі, який дорівнює мінус 1, ну, буде, власне, половина від усіх можливих, тобто всі ці лишки, які не увійшли у перші дві категорії. І чому це для нас важливо? Тому що виявляється, що якщо ви не можете розкласти n на множники, то ви не знаєте p і q, і вам треба, ну, скажімо, там, розв'язати це квадратне рівняння. От. Або просто сказати, чи воно має розв'язки, так? Тобто відрізнити квадратичний лишок від псевдоквадрату. Виявляється, ви не можете цього зробити. Бо як тільки ви навчитесь розрізняти квадратичні лишки від псевдоквадратів, ви зможете розкласти n на множники. От. А для сучасної криптографії задача розкладання натуральних чисел на множники – це, ну, одна з фундаментальних задач. Тому що, ну, ви звикли в школі таке робити, і ми, власне, і в цьому курсі постійно це робимо, да, ми розкладаємо n на множники, але як ви це робите? От як ми щойно 7 тисяч розкладали на множники? Сформулюйте. Порахували. Просто, ну, підставили прості числа і далі в степінь розвели. Ну, давай чесно, ми перебирали всі можливі прості дільники. Ну, так. Да. Да? От. Ну, в калькуляторі можна перебрати. Да, звісно. Тільки проблема, що в криптографії ось і числа P і Q, ну там від 512 до 2048 бітів. Тобто це числа порядку, ну, щонайменше 2 в 512. Перебирай. От. Да, довго буде. Довгенько, прямо скажімо, так. Да. Тут все ще більше 2 в соті вважається непереборним, в принципі, наразі. От. А тут 512. От. І, ну, власне, на цьому ґрунтується багато речей, ну, коли ми кажемо, що щось, скажімо, надійно захищено. Та як ми це кажемо? Ми кажемо, що якщо ви зможете розв'язати задачу зламу, то ви зможете, скажімо, з цього одержати алгоритм, який розкладає n на множники. А n на множники наразі не розкладається. Є алгоритми, які трохи швидше, ніж перебір, але вони втрачають ефективність. Ну, от останні результати, які були декілька років тому, розклали на множники число n, яке має довжину 792 біти. Причому попередній результат там був щось 720 бітів, і ось цей прорив, він був досягнутий виключно за рахунок оптимізації коду. Тобто нових математичних алгоритмів не з'явилось, просто їх реалізацію покращили. От. А найкращі алгоритми факторизації, які існують наразі, ну, їх в середині 90-х сформулювали і поки що не покращується. А квантові комп'ютери, от якщо їм там надати... Квантовий якийсь... зможе. От якраз, ну, для квант... ми придумали. Ну, як придумали? Як розкласти 2048 бітів? Так, да, звісно. Ну, йому знадобиться там тиждень, але ж зможе. Одна проблема – потрібен квантовий комп'ютер. От, знову таки, квантові комп'ютери, ну, формально кажучи, вони вже є, але, ну, грубо зараз скажу, ну, до 100 бітів можна туди запхати, щоб воно щось з ним зробило. Дуже грубо, насправді. Андрій Вячеславович буде мене ругати, коли це почує. От.
Ну, тим не менш. А нам потрібно не 100 бітів, а 2000, 4000, 8000. І поки що це недосяжно. Коли буде досяжно, тоді ми просто перейдемо на іншу математику з іншими криптографічними системами. Поки що можна спати спокійно. Ще років 5 точно, може 10 навіть. От. Якось так. От. Ну, власне, от про ці речі, да, про арифметику за модулем PQ і про квадрати, псевдоквадрати, про числа Блюма, да, це такі числа N, де P і Q мають форму 4K плюс 3, тоді тут квадрати здобуваються найпростішим способом. От. І тоді берете ви будь-який квадратичний лишок, здобуваєте 4 корені, і серед цих 4 коренів по кожній ситуації такого виду, тобто буде один квадратичний лишок, один псевдоквадрат і два гарантованих лишка. От. А якщо модуль іншої форми, то там буде по-іншому розклади. От. Ну, коротше, там є про що поговорити. Ми будемо про це говорити, ну, не з усіма, на жаль, да, тільки з криптографами, да, на другому курсі в прикладній алгебрі, на третьому курсі в спеціальних розділах обчислювальної математики і на четвертому в асинкрипті. Так. Ну, добре. А тоді, в принципі, цей фрагмент, вже бачите, вже пішов всякі лірічні відступи. Да. Значить, якщо у вас нема питань по цьому, у вас нема питань, чи у вас є питання? Дайте мені хоч зелені сигнали, що у вас нема питань. Та наче нема. Котиків теж можна. Мя. Ні. Окей, ну тоді цей запис вимикаю і перейдемо до більш нагальних питань.